Харкові ми з моєю командою презентували соціально-спортивний проєкт «Золотая рибка». Золота рибка України Яна Клочкова, яка зрадила Україну, або болісна втрата. Герой України Яна Клочкова зайняла зрадницьку позицію. На жаль, неприємно мені сьогодні казати це в етері, але ми маємо знати, хто є хто. Яна Клочкова жодного разу не підтримала Україну після 24 лютого 2022 року. Зараз проживає на окупованому півострові Крим та ображена на українську владу. За що? Дізнаєтесь далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі на цю тему. Дорогі олімпійці, а цієї душі хочу пожелати вам удачі на Олімпійських іграх в Токіо. Знайте, що вся Україна з вами. І я передаю вам свій олімпійський огонь. Підтримую харківських олімпійців. Отже, однією з найбільш титулованих українських спортсменок в історії є Яна Клочкова. Але поза спортивним середовищем плавчиня відзначилася не надто зрозумілою поведінкою. Я нагадую, що Клочкова народилася 82-го року в Сімферополі, і в окупованому Криму вона мешкає і зараз, попри війну, яку Росія веде проти України. Цю інформацію підтвердив ведучий Слава Дьомін. Хоча спортсменка ще у 2021 році підтверджувала інформацію про те, що мешкає вона в Криму, де також проживають її батьки та син. Тоді спортсменка скаржилася, що її не запросили на урочистості з нагоди 30-річчя незалежності України. Про це Клочкова заявила в програмі ЖВЛ на 1+1. Ні, оказується, що спортсмени стаються ненужними в нашій країні. Дуже багато людей мені писали, чому тебе не пригласили. Я теж задаю цей питання, як би, чому так от. Плавчиню це дуже обурило, але вона пояснювала в інтерв'ю, що це зумовлено, можливо, тим, що вона їздила в окупований Крим, адже там проживають її батьки, і сина возила часто, а також її російськомовність. Так, да, звісно, часто пише, що вот, там Яна з Крима, як би, говорить по-русски. Син Яни Клочкової ходить в російську школу у Криму. Ми знаємо, що Крим окупований росіянами, але, в принципі, це не заважало Яні Клочковій продовжувати перебувати на півострові, і якби з цим було все окей. Проте на українську владу за те, що просто не запросили на святкування Дня Незалежності, вона дуже образилась тоді. Чисто вот, опускаются руки вот, после такого отношения. Не так много спортсменов, четырехкратный олимпийский чемпион в нашей стране. Жан Беленюк написал мне, что он извиняется как бы, за нашу страну, и человек, который выиграл Олимпийские игры, попросил прощения. Чесно кажучи, ось така бурхлива реакція Яни Клочкової мені не зрозуміла, що не запросили, і на цьому, як то кажуть, кінець світу. Проте дивна позиція Яни у соцмережах. Я, як то кажуть, на щастя, чи не на щастя, підписаний. Яна Клочкова в мене в друзях у Фейсбуці. Ми також записували з нею інтерв'ю ще багато років тому. Тоді ще її син був маленький, але я переглянув її Фейсбук і дійсно був дуже здивований, адже після 1 лютого, останній допис 2022 року, вона привітала матір із 60-літтям. І після цього взагалі зникла соцмереж, не коментує війну, нібито не відбувається нічого і проживає на окупованому півострові Крим. Ще до початку повномасштабного вторгнення Росії до України в лютому 2022 року Клочкова ще вела тоді таке, знаєте, світське, активне життя, давала багато інтерв'ю тоді, у вересні 21-го року організувала заплив через Дніпро в Київ. Але з лютого 22-го року повністю зникла з інформаційного поля. Вона зробила приватним свій обліковий запис в Інстаграмі щодо сторінки Фейсбуці, то останній пост датований 1 лютого 22-го року. От, власне. Але дивно те, що от її російські соцмережі вона веде активно. Про це зазначив ведучий Дьомін. І не виключено, що це може бути пов'язано з тим, що росіяни блокують доступ до соцмереж на окупованих територіях. Та спочатку повномасштабного вторгнення Клочкова не зробила жодної заяви про війну і не засудила країну-агресора. Не виключено, що це може бути пов'язано із політичним минулим спортсменки, адже вона була доволі близькою до колишнього президента Віктора Януковича.
Януковича. І навіть у 2006 році була обрана депутатом Харківської міської ради від партії регіонів, цитує 24 канал. Ну і варто знати, що Яна Клочкова 4 рази здобувала золоті нагороди, двічі в Сіднеї 2000 року та двічі в Афінах 2004 року. Також вона здобула срібну медаль на Олімпіаді у 2000 році, також в Сіднеї вона встановила рекорд світу на 400 метрів комплексним плаванням. Ще 10 разів Яна Клочкова перемагала на чемпіонатах світу, а 14 разів на чемпіонатах Європи. У 2004 році вона отримала звання Герой України. Клочкова брала участь у Олімпіаді 2008, де вона була прапороносницею України, але здобути нагород там не вдалося. У 2008 вона оголосила про закінчення кар'єри. Знаєте, надзвичайно неприємна ситуація, тому що ми зараз в найскрутнішому становищі взагалі за час нашої незалежності, повномасштабна війна, і не промовити і слова, залишатися в окупованому Криму, знаходити якісь там виправдання. Для мене зараз чорне є чорне, а біле є білим. Тому, знаєте, люди, які просто мовчать, замовчують російську агресію, ще й проживають на, можливо, окупованих територіях, хоча могли б виїхати і не підтримувати податками Російську Федерацію, то це був би вчинок. А за Яну Кличкову і за її мовчання дійсно дуже соромно. А от що думаєте ви, залишіть і ваш коментар, я прочитаю. Слава Україні, слава ЗСУ, вперед до перемоги!